На сьогодні було заплановане четверте пленарне засідання 52-ї сесії Тернопільської обласної ради. Проте відсутність кворуму цьому завадило. У залі зареєструвалися лише 54 депутати, тому важливі питання, серед яких перспективний план формування території громад Тернопільської області, залишилися непроголосованими. Однією з перших в Україні, таке першою в області об'єднаною територіальною громадою стала громада з адміністративним центром у місті Скалат. До її складу увійшли 10 громад Підволочиського району. От така ситуація в обласній раді нас просто турбує. І ми, порадившись з деякими депутатами, приймаємо рішення, пишемо звернення на Кабінет міністрів, щоб обласні ради усунути від прийняття рішень по даному питанню. Тому що це є воля народу відповідності до законів України. То чому сьогодні за нашу долю повинні вирішувати інші люди, якщо ми навіть не маємо стосовно обласної ради, навіть прямого підпорядкування? Ми дві різні влади, обрані народом, як одна, так і друга. Але щоб одна влада підставляла, то для чого ці політичні ігри? Ми теж утворили свою територіальну громаду, яка налічує 7 сіл, 11,5 тисяч жителів. І вроді все пройшли повністю, не вроді, а все пройшли повністю процедуру згідно закону України. Провели всі сесії, подали під розпорядження голови обласної адміністрації, подали висновок, пройшли висновок, подали всю документацію. Сьогодні надіялися дійсно побачити рішення, що утворена територіальна громада на сесії обласної ради. І через то ми тут, я думаю, в тому числі я сьогодні планував провести ще свою сесію, доповісти людям, що все пройшло, як кажуть, прекрасно. Поки що чекаємо результату. Бачимо, сесія не відбулася. Чекаємо далі. Все ж таки часу лишається дуже мало, як до 15 серпня, щоб оголосити ці вибори. Ми утворили другу на Україні громаду після Наталії Михайлівної і другу в області. І знаєте, утворювали ми її, цей орган місцевого самоврядування, голови міст, сіл. В цьому участі не брала районна рада, тільки шкодила, тільки агітувала проти, але ми її утворили. Тепер питання тільки стоїть одне голосування обласної ради. Так як Наталія Михайлівна сказала, голова Скалата, що ми звернемося обов'язково асоціація міст, зберемо актив наших населених пунктів. Ми тут приїхали, сьогодні є. Звернемося до Кабінету міністрів, напряму відправимо наші подання. Хай вони приймають рішення і усунуть обласну раду від того свавілля, що вони утворяють. За словами першого заступника голови обласної ради Сергія Тарашевського, Тернопільщина є однією з двох областей, де ще не прийняли проект перспективного плану об'єднання громад. Наразі є реальних 15 подань проєктів про утворення громад. Ситуація є патовою. Дуже погано, що ми так виглядаємо на рівні України. Один із шляхів виходу – це теж вихід звертатися до Кабінету міністрів цим громадам, щоб вибори призначалися вже по новій системі тих громад, які до цього готові, тому що це їхнє а право, б їхні переваги, які вони отримують, і ми обмежені в часі, тому що треба це зробити заздалегідь, тому що є теж своя процедура. За 2 місяці має бути вже зрозуміло, по якій системі йдемо і кого вибираємо, в якій громаді. Також у нас безумовно сьогодні стояло питання зміни до бюджету, важливі розподілення коштів по дорогам, субвенціям, екологічному фонду і капітальному будівництву. Теж ми всі пам'ятаємо, що добре ремонтувати і все робити, коли тепло, а не коли дощ хляпає під ногами. Ну і теж не менш важливе питання, яке розглядає на 10-й годині на спільному засіданні комісії, це стратегічний план нашої області 2015-2020. Тобто те, куди ми маємо рухатися, дорожня карта на ближчих 5 років. На превеликий жаль, мені шкода, що так сталося, але дії всі були виважені, тому що перед тим було проведено засідання Погоджувальної ради, на якій одноголосно представники всіх фракцій Тернопільської обласної ради підтвердили дату 30-те число, 10-та година – це комісії, 12-та година – це сесія обласної ради. Тому моє чітке переконання, що той, хто без поважної уваги, без поважної причини не зміг сьогодні бути, це є погано. Проте, якщо обласна рада не затвердить проект перспективного плану об'єднання громад і Кабмін також не встигне їм допомогти, то на території потенційних об'єднаних громад вибори відбуватимуться за старою системою. Про дату проведення сьогоднішньої сесії обласної ради було домовлено на Погоджувальній раді, і причини неявки будуть визначати. Таблиця реєстрації виглядала так: наша Україна 7 з 8, блок Литвина 2 з 5, Всеукраїнське об'єднання Свобода 13 із 48, Єдиний центр 19 із 20,
позафракційні – 6 з 15 і ОНП – 8 з 11. Найменше було депутатів зі «Свободи». Навіть дата призначення цієї сесії вона була вже ризикованою, оскільки ми знаємо, що голова обласної ради в відпустці, керівник найбільшої фракції зараз в зоні АТО перебуває, разом з ним ще 5 депутатів зараз в зоні АТО в складі Збройних сил України. Ясно, що це було доволі ризиковано скликати на сьогодні сесію. Я думаю, що так чи інакше сесія відбудеться і будуть підтримані ті громади, які вже підготували пакети документів, буде підтримана взагалі позиція обласної ради по реформуванню. На Погоджувальній раді я запропонував такий формат, що ми спочатку пробуємо скликати, скажімо, розширені засідання депутатських комісій. І таким чином ми тестуємо, наскільки буде участь депутатів в сесії чи не буде. Ви знаєте, що жодна комісія не зібрала кворум. Тобто це було зрозуміло вже в понеділок. Чому до четверга не було, наприклад, скликано Погоджувальної ради і не було прийнято рішення про перенос, ну це вже питання не до мене. Тестування відбулося в понеділок, ми побачили, що не буде кворуму на сьогодні, на четвер. От і все. За словами виконувача обов'язків керівника апарату облдержадміністрації Віктора Шумади, перед сесією було проведено 37 громадських слухань. Перспективний план – це те, що ми вносимо в Кабмін, показуємо, яким шляхом ми будемо реформуватися, в якому форматі, і під цей перспективний план з державного бюджету будуть виділятись кошти на підтримку громад, на конкретні проекти. Саме в цьому році ми очікуємо 102 мільйона гривень під проекти. Що це за проекти? Це проекти різного роду – від добудови шкіл, окремих корпусів, лікарень. Це система водовідведення місто Збараж. Це повноцінні проекти, які можуть бути реалізовані в цьому році і повністю здані. Тобто це була така позиція Кабінету міністрів, що ми профінансуємо те, що ви в цьому році добудуєте і здасте. Якщо така буде далі позиція обласної ради, про ці кошти забути, їх не буде виділено. От якраз перспективний план, він регулює тут стосунки наші з Кабінетом міністрів, тобто це офіційна позиція, що в області будуть громади розвиватись в такому напрямку, і нам під це потрібно кошти. Чому важливо провести сесію швидко, дуже швидко? Тому що до 15 серпня в нас є дедлайн. Тобто, якщо до 15 серпня ми підтримаємо, обласна рада, ті громади, які вже подали документи, в них можуть відбутись перші вибори до територіальної громади вже 25 жовтня. Бо немає насправді змісту робити в грудні ще одні вибори, там, в січні ще одні на наступний рік. Є можливість зараз вже зробити ці вибори. І ми бачимо позицію цих 15 громад. Чому їх 15? Тому що це самі ініціативні громади, це самі ініціативні люди, які проявили ініціативу, все зробили, зібрались. І вони, власне, вимагають вже там в депутатів і вимагають, щоб відбулася ця сесія, і щоб їм дали можливість рухатись далі. Чому вони зацікавлені? Вони зацікавлені тому, що в нас в цьому році почалась в Україні фінансова децентралізація. От я наведу простий приклад. Теребовлянський район, половина сільських рад в цьому році, от станом на тепер, за півроку, виконали річні бюджети по надходженнях. В нас йде перевиконання по місцевих податках і зборах. Тобто реально зараз громади отримали величезні фінансові ресурси. Ми запитуємо деяких голів сільських рад, чому ви не використовуєте кошти. От є на території села 5-6 магазинів, є автозаправна станція одна або дві, а вони отримали стільки коштів, що вони бояться використовувати. Вони, сільський голова, за 5 років каденції чи за 4 роки не бачив таких коштів в себе на рахунку. А тут з'явились кошти і просто реально не знають, куди їх використовувати. І другий момент. Поряд з тим ми маємо близько 400 сіл, де не платиться акцизний податок. Тобто можна дійти висновку, що в цьому селі ніхто не продає алкоголю і тютюну. Але ми знаємо, що такого немає. Це не може бути. Тобто всюди є магазини, просто зараз сільські голови не вмотивовані в тому, щоб бюджет наповнювався. Чому нема мотивації? Бо це йому не впливає ні на доходи, там, грубо кажучи, там, ні на якийсь розвиток села. Якщо ми створюємо територіальну громаду, вони отримують величезні фінансові ресурси через місцеві податки, і громада може розвиватись. Тобто вони будуть зацікавлені в тому, щоб кар'єр був легальним, щоб його не кришувати. Вони будуть зацікавлені, громади, щоб магазини працювали офіційно, будуть зацікавлені відвести землю під автозаправочну станцію, тому що
На сьогодні там сама дрібна маленька автозаправочна станція, вона дає величезні доходи для села, і це можливість ремонтувати дороги, робити освітлення і купляти в школу там телевізори. Тобто на сьогодні держава дала можливість, дала фінансовий ресурс, але ми повинні завершити цей процес децентралізації, завершити його як? Формуванням, утворенням громад. Свою позицію висловив народний депутат України Олег Барна. Це не позиція, це повне розшарування, бо коли на устах людей діяльність чи бездіяльність Верховної Ради, принаймні, там ходять і інші питання, скажімо, політичні партії, диаметрально бувають і протилежні, але тут я дивлюся, у нас всі вроді би патріотичні повинні партії бути політичного спрямування, нашого національного, якої повинні болівати за регіон, і не дивлячись на це, не збирають вкотре кворуму, це глядає більше, ніж дивно. Тобто я розглядаю це як саботаж, тому що приїхавши вночі із Києва, спеціально залишився на сесію обласної ради, як депутат мені не байдуже доля округу, і безпосередньо на розвиток регіону ми стараємося на Верховній Раді відстоювати інтереси щодо будівництва доріг, щодо розвитку інфраструктури, зокрема щодо накопичення коштів і передачі по фонду регіонального розвитку капітальні видатки. І поряд з цим ми не можемо це належним чином, як то кажуть, довести до кінця, коли не будуть відповідні рішення обласного рівня. І саме дивне це програми про уточнення бюджету. Хтось чекає на ці гроші, не затвердження обласного. Далі програма розвитку автомобільних доріг області, що дуже кричуче і боляче, зокрема, практично в кожному регіоні. Знову не розглянуто і не затверджено, а без цих програм, якщо вони не будуть на обласному рівні затверджені, в Київ не виділять кошти. Дату та час проведення 4-го пленарного засідання 52-ї сесії обласної ради буде повідомлено додатково.